Даруйте, що розпочну з цитат. Пропаганда має бути пропагандою показу, прикладу, ділового виконання, а не тією політичною тріскотнею. Ще одна цитата. Увага до практичних питань господарства і культури, допомога на практиці навіть найменшому питаннячку – це переконливіше, краще, ніж цілі гори політичної тріскотні. І ще одне. Поменше політичної тріскотні, поменше інтелігентських міркувань, ближче до життя. Ну, ще раз даруйте, що я цитую відомого засновника більшовизму Володимира Леніна. Він багато чого натворив на нашій планеті, в тому числі на українській землі, але його підходи до навчання своїх агітаторів-пропагандистів, я вважаю, його рекомендації і повчання варто було б взяти на озброєння нашим політтехнологам. 1 опублікувала матеріал Олега Ляшка, який, по суті, є коротеньким звітом про черговий з'їзд Радикальної партії України. Ну, власне, цей матеріал передрукувала і газета «Вільне життя», чи невідомо, хто в кого передрукував, але вони вийшли під однаковим заголовком. І прочитаємо, що там пишуть, які там цитати з цього з'їзду. Після завершення протокольної частини Олег Ляшко оголосив історичну промову. Лідер Радикальної партії у своєму виступі був непохитним і переконливим. Пообіцявши українці, що не допустить перетворити державу на кремлівську філію та гумористичне шоу. Вони хочуть відібрати у нас мову, вони хочуть відібрати у нас землю, вони хочуть легалізувати бойовиків. А команда Ляшка – це українська команда, для якої пріоритети – це відновлення миру, перемога над бідністю і зупинення московського реваншу, усіх цих гнит, які рвуться до парламенту, щоб знищити українську душу, українське слово, українську мову, українську церкву і українську незалежність. Ми йдемо до парламенту, щоб цього не допустити. Ну, а яка ж партія хоче цього допустити? Тріскотня. А ось буквально кілька заголовків матеріалів, які опубліковані в газеті «Вільне життя». Богдан Яциковський. «Іду на вибори з вірою у перемогу». Іван Чайківський. «Працювати в Україні та для України. Завдання кожного з нас». Інший заголовок. «Надія тільки на вибори». Ще один заголовок. «Ми приречені перемагати». Ну, можливо читати матеріали з такими заголовками. Як завжди, чільне місце на сторінках тернопільських газет відводиться інформації про діяльність партії Порошенка. «Свобода» пише, цитуючи Порошенка, що йдемо на вибори захищати фундамент державної незалежності і забезпечити вступ України до НАТО і Євросоюзу. Схожий матеріал друкує і газета «Вільне життя», тільки там Порошенко говорить не про вступ до НАТО і Євросоюзу, а до вступ до Євросоюзу і НАТО. Ну, все-таки якась колористика. Маємо в наших газетах також інформацію з штабів інших політичних сил. Зокрема, «Вільне життя» пише, що громадянська позиція йде на вибори до Верховної Ради. Доволі великий матеріал. А також маємо матеріал «Молоді та професійні дві крапки. Хто в першій десятці української стратегії Гройсмана?» Хто не знає, українська стратегія Гройсмана – це його нова партія. Якось доволі незрозуміло і незвично в цю палітру загальноукраїнських авторитетів потрапив і голова Вишнівецької об'єднаної територіальної громади. У газеті «Вільне життя», в газеті «Свобода», в газеті «Номер 1» з'явився один і той же матеріал про нього. Володимир Кравець, Вишнівецька громада, міцно стала на ноги. Ну, це місцевий матеріал, я гадаю, варто прочитати, навіть якщо автор матеріалу сам себе і похвалив. І, звичайно, наш народний депутат Тарас Юрик. Знову його публікація «Плідна співпраця», це в газеті «Свобода», дала змогу вийти на рекордні показники. Абсолютно зрозумілий і цікавий заголовок. Цей матеріал також передрукувала і газета «Вільне життя». Але цікаві наші газети цього випуску не тільки Тарасом Юриком, а і тим, що газета «Вільне життя», газета «Свобода», газета «Номер 1» опублікувала велике інтерв'ю з Мар'яною Юрик. Можна тільки здогадуватись, чому одночасно у всіх трьох газетах за підписами різних авторів і частково різні матеріали з'явився інтерв'ю з цією симпатичною жінкою.
Очевидно, не тільки тому, що вона є радником голови Тернопільської облдержадміністрації, якого, до речі, вчора зняли з роботи. І завершувати сьогодні випуск ми будемо дещо нетрадиційно. Опустимо нашу рубрику «Курйози від журналіста», тому що є важливіша інформація. 3,5 роки тому тернопільському письменнику, відомому журналісту Богдану Івановичу Мельничуку поставили страшний діагноз – рак з численними метастазами в легенях та інших органах. На звернення про допомогу коштами відгукнулося багато тернополян, за що Богдан Іванович їм вдячний. Але цих коштів бракує, зокрема препарат «Вотрієнт», який доводиться вживати щодня, коштує 11 тисяч гривень, одна упаковка, а таких упаковок на місяць треба 2. Хто може, відгукніться, допоможіть Богдану Івановичу. Реквізити ви зараз побачите на нашому екрані.